Розбір завдання НМТ з математики. Розв'яжіть систему рівнянь. І маємо ось таку систему. Так, можемо її розв'язати методом, давайте, підстановки. З нижнього рівняння виразимо x. X дорівнює 7 плюс 2y. Підставляємо верхнє рівняння. Буде 2 дужка 7 плюс 2y, бо замість x підставили. Дужка закрилась, плюс 5y дорівнює 5. Тепер верхнє рівняння записуємо окремо і розкриваємо відразу дужки. Буде 14 плюс 4y плюс 5y дорівнює 5. Тут в нас виходить 9y дорівнює 5 мінус 14. Отже, 9y дорівнює мінус 9, значить y дорівнює мінус 1. Є, y знайшли. Тепер питання, як знайти x? Ми підставляємо ось сюди, отже, в нас виходить x дорівнює 7 мінус 2 помножити на мінус 1. 2 на 1 – це 2, оскільки тут мінус, значить ми ставимо плюс. Тобто 7 плюс 2, і це буде 9. Це x. А ще у відповідь треба записати суму. Тобто x плюс y – це буде 9 плюс мінус 1. Тобто 8. Варіант Г.